Як це відбувалось? Власне, як відбувається таке документування? Експертами коаліції була розроблена анкета, яка охоплювала різні питання про умови утримування, про людей, які її катували, про те, що людина бачила всередині, про те, що з нею там відбувалося, як вона себе почувала, як до неї ставилися, які ще порушення вона бачила, яких людей вона бачила поряд з собою. І це така доволі обширна анкета, не всі люди можуть розповідати, відповідати на всі ці питання з різних причин, бо важливо пам'ятати про те, що це люди, які пережили серйозну травму, і не всі з них справляються з цією травмою, як, наприклад, тут Євген, і можуть потім вільно розповідати свою історію. Дуже часто це дуже важкий емоційний стан, і попри це треба ці дані зберігати, попри це треба якось з людиною спілкуватися, якось максимально фіксувати. Проте, навіщо ми це робимо? По-перше, я би хотіла акцентувати, що наша мета не лише задокументувати, хоча це теж дуже важливо, оскільки час минає, люди дуже швидко забувають те, що з ними відбувалося, їхня підсвідомість відторгує ті всі жахи, які вони пережили, і вже там через рік людина розповідає вдвічі менше, може через кілька років взагалі їй буде здаватися, що це страшний сон, і вона не зможе передати, зафіксувати там інформацію про злочинців, які над нею знущались. І це зменшить шанси в майбутньому цих злочинців покарати. А це дуже важливо, і це одне з основних наших завдань. Зі свого боку, там наша організація для усіх людей, яких ми опитуємо, ми пропонуємо максимальну підтримку, тобто це гуманітарна допомога, медична обстеження, психологічна підтримка, юридична допомога, тому що людям дуже важливо не просто розповісти про те, що з ними сталося, а й отримати якусь допомогу і пам'ятати, що вони комусь потрібні, що це все, що вони пережили, воно було не дарма, скажімо так. На той момент, коли ми видавали звіт ті, що пережили пекло, була справді ситуація, що не було інформації про порушення з українського боку. Або вона була, але вона була недоступною до того, щоб її справді задокументувати належно. Зараз ця інформація є. Це, зокрема, інформація про порушення з боку добровольчих батальйонів, такі як Айдар та Торнадо. Ми зараз знаємо про резонансні справи, які розглядаються. І в нас також є свідки, які розповідали про ці тортури, про це нелюдське поводження. Так? От. Більше того, є випадки гендерно обумовленого насильства. Тобто це було не безпосередньо утримання та тортури, це було знущання саме через те, що людина – це представник тієї чи іншої статі. Так? Також були випадки і залучення неповнолітніх у незаконні збройні формування. Ми зараз намагаємося показати, що існує проблема з обох боків, і її треба також вирішувати, і не закривати на це очі.